чого ж сонячні станції бізнесу? По-перше, це зменшення операційних витрат. Такі станції можуть бути встановлені на дахах підприємства, на землі або на парковках. Сонячна електростанція допомагає вам зменшити витрати на електроенергію на 30-40% за рік. І Huawei – це не тільки виробник мобільних телефонів чи базових станцій для мобільних операторів, а ми є виробником найбільшим в світі сонячних інверторів. Компанія представлена в 170 країнах і регіонах, тобто майже в усьому світі, і працює більше як 200 тисяч чоловік. Колеги мої відвідували виробництво Huawei. Вони завжди дуже швидко, оперативно реагують. Успіх Huawei, звісно, у їхньому класному продукті, але той, як клієнтський сервіс, взагалі в реагуванні, в комунікації, молодці.